Служба безпеки затримала організаторів двох масштабних схем ухилення від проходження військової служби. Зловмисники пропонували військовозобов'язаним за хабарі вирішити питання щодо уникнення мобілізації. Вартість послуг становила від 3 до 6 тисяч доларів США. Ділки надавали підробні документи, щоб ухилянти мали можливість виїжджати за кордон. Співробітники СБУ затримали хабарників на гарячому під час отримання чергових траншів на передачу фіктивних довідок своїм клієнтам. За наявними даними, щотижня їм вдавалося посприяти в ухиленні від мобілізації понад 20 особам. За матеріалами слідства, один із організаторів – це екс-голова Смілянської районної ради. За гроші він гарантував місцевим чоловікам безперешкодний перетин державного кордону України. Зокрема, використовуючи свої зв'язки серед лікарів медичних установ, він продавав фейкові довідки про інвалідність. Іншим фігурантом виявився лікар, що входить до складу військово-лікарської комісії одного із територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки на Черкащині. Спільно з іншими посадовцями ВЛК він допомагав громадянам призовного віку отримати заключення про непридатність до військової служби за фіктивним діагнозом. Наразі організаторам злочинних схем повідомлено про підозри за частиною 2 статті 369 прим. 2, тобто за зловживання впливом, та за статтею 332 – незаконне переправлення осіб через державний кордон. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочинів і притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва органів прокуратури.